Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 вересня. Сьогодні у випуску. Перша поліцейська станція Сумщини відкрилася у Хоружівці Недригайлівського району. 45 юних сумчан пільгових категорій рушили на відпочинок до Хорватії. Зелене господарство. Сумські лісівники підбивають підсумки роботи до професійного свята. Перша поліцейська станція на Сумщині відкрилася у Хоружівці Недригайлівського району. Раніше майже 20 населених пунктів обслуговував один дільничний – без авто. Відтепер у селі постійно діятиме група швидкого реагування із патрульним автомобілем. Керівники області, району та обласного управління поліції відкривають першу на Сумщині станцію поліції. Найбільше радіє дільничний. Раніше пан Віталій самотужки обслуговував 17 населених пунктів. Тепер отримав не лише кабінет із необхідним оснащенням, а й підкріплення, групу швидкого реагування і патрульну машину. Забезпечені повністю ми всією матеріальною базою, все є забезпечення. І щиро вдячний я за таку жест, як допомоги від держави і від ОТГ. Реформа децентралізації передбачає створення подібних станцій у кожній громаді, говорять у Нацполіції. Дана поліцейська станція, вона поки що єдина на Недригайлівщині, хоча охватує функціонально три об'єднані територіальні одиниці і одну сільську раду. Сюди буде наближений екіпаж патрульної поліції, місцевий також національна поліція виділила нові автомобілі для цієї території. Ми будемо патрулювати. Це буде якби базовою відправною точкою в Недригайлівському районі. Днями станція поліції почне функціонувати і у Сумському районі, поки Недригайлівщина тримає першість. Оцінили і на стороні нашої громади, і жителі, які тут живуть. І думаю, що вона значно покращить ситуацію в Хоружівці, саме Хоружівці. Це приклад того, коли громада зробила крок вперед, ми спільно підтримали тут, і поліція, треба віддати належне, що саме тут пішли на зустріч. І центр зайнятості надав свої площі для створення цього центру. І сьогодні громада отримала новий рівень забезпечення своєї безпеки. Кабінет дільничного та групу швидкого реагування розмістили у адміністративній споруді, що пустувала більше 10 років. Благодійний фонд «Посульський край» передав її у довготривалу оренду обласному центру зайнятості. Є приміщення, яке ми довели до ладу за спільними зусиллями районної адміністрації, селищної ради, центру зайнятості. І маємо можливість сьогодні тут базувати як у дільничих інспекторів, так і екіпажі патрульних машин для швидкого реагування у випадку, що виникнуть безпека населення цієї території. Інші кабінети двоповерхової будівлі у центрі Хоружівки також не пустуватимуть. Тут створять центр допомоги об'єднаним територіальним громадам. Ті життєво важливі питання, які виникають сьогодні, це водозабезпечення, це охорона громадського порядку, це освіта, охорона здоров'я, зайнятість населення. За нашою думкою, занадто чутливі для того, щоб їх просто ігнорувати. Так не може бути. І за підтримки голови обласної державної адміністрації, державного керівництва державної служби зайнятості, міністра соціальної політики, ми от хочемо спробувати зробити такий модельний проект, щоб спеціалісти об'єднаних територіальних громад, сільських, селищних рад приїхали сюди і почули відповіді, і знайшли відповідь на ті болючі питання. Ініціатива створення закладу належить обласному центру зайнятості. Його фахівці, а також представники управлінь і департаментів обласної адміністрації проводитимуть тут навчання за 18 напрямками функціонування ОТГ. Перша в Україні спроба надати от таку реальну допомогу об'єднаним громадам. Ми далі йдемо по шляху створення умов для проживання тут об'єднаних територіальних громад. Ну, якщо Всевишній нас допоможе, то ми тут будемо розвивати серйозну самозайнятість населення, яка сьогодні досить таки актуальна. Це центр бджільництва, оскільки він лягає сюди так весело на цю територію. Тобто в нас задумки великі, нам потрібно тільки розуміння людей і їхні золоті руки і голови. Перший в Україні центр допомоги об'єднаним територіальним громадам планують відкрити вже за місяць. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ.
Дарувати подарунки набагато приємніше, аніж отримувати. У свій день народження депутат облради Андрій Кісіль передав Сумському центру екстреної медичної допомоги спеціальні експрес-тести, за допомогою яких можна лабораторно діагностувати інфаркт міокарду. Рятувати життя. Ось вже 75 років у Сумах існує Сумська станція швидкої медичної допомоги. Нині вона входить до складу обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Лікарі виконують особливу місію – порятунку людей. Саме тому, говорить депутат облради Андрій Кісіль, важливо, аби швидка мала сучасне обладнання. Сьогодні в очередний раз ми передаємо ці експрес-тести. Пусть ці тести будуть працювати во благо здоров'я і життя наших людей. І пусть ця маленька коробочка дійсно спасе чию-то життя. Тропоніневі тести, так називаємо, вони дають нам можливість теж лабораторно поставити діагноз, чи є інфаркт міокарду у конкретної людини. Дякуємо депутату Кісілю за цю допомогу. Безумовно, ця допомога – це ефективність буде в плані діагностування хворих на серцеву патологію. У цей день Андрій Кісіль зробив ще один життєво необхідний подарунок – здав кров для дитячої обласної лікарні. Донор у перекладі значить той, що дарує. Ось і в свій день народження обранець вирішив дарувати подарунки не собі, а іншим. Це професіональний колектив, який на протяжении вже 75 років виконує свою особливу важливу місію – допомагати, спасати, швидко реагувати. И как никто другой, именно врачи скорой помощи зачастую оказываются в сложных ситуациях, где время идет на считанные секунды и минуты, где надо принять решение. Поэтому очень важно, чтобы скорая помощь имела современное оборудование, современные препараты. Депутат облради поспілкувався з колективом, а ще привітав із днем народження шановану і знану в медичних колах людину, екс-головного лікаря територіального центру екстреної медичної допомоги Євгенія Артемовича Нестеренка. Йому та його колегам побажав здоров'я, сили, натхнення на добрі і такі важливі справи. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Майже 60 мільйонів доходу від реалізації продукції лише цього року. 5 мільйонів гривень інвестованих у виробництво, в повному обсязі сплачені податки та заробітна плата. Із такими показниками підійшли до професійного свята працівники Сумського лісгоспу. Саме 16 вересня відзначають свій професійний день ті, хто своєю працею та турботою зберігають і примножують ліс. 26,7 тисяч гектарів, 80% із яких – ліси. За останні 10 років вкрита лісом площа збільшилася на 395 гектарів. 4 лісництва – Низівське, Піщанське, Могрицьке і Сумське. Таке господарство має ДП «Сумський лісгосп». Підприємство засноване ще у 1936 році, сьогодні є лідером лісової галузі Сумщини. Реалізація складає у нас за 8 місяців 60 мільйонів гривнів. Значить, половину, 50%, ми сплачуємо бюджети різних рівнів. Це 30 мільйонів. За 8 місяців ми 5 мільйонів в інвестиції, в виробництво вложили. Це теж не будемо вложувати в виробництво, не буде виробництва. Тому вкладаємо ці кошти і отримуємо результат. Ми зробили, ось сьогодні бачимо дороги, 41 кілометр доріг за 2008 року. Десь, приміром, 30 мільйонів ми вложуємо в лісове господарство, щоб отримати колись ліс для наших нащадків. Дбайливе використання усіх видів лісових ресурсів – заготівля та переробка деревини. Лише частина робіт, які входять в обов'язки підприємства. Втім, пріоритет, говорить у Сумському лісгоспі, – охорона, відтворення та вирощування лісу. З цього починається ліс. Збір насіння, висів насіння, і отримуємо за сезон приріст, посадковий матеріал посадав, і який будемо весною висаджувати вже в культури, де зруби прозвели. Плановими санітарними рубками лісівники оздоровлюють насадження. На зміну хворим деревам висаджують близько 4 тисяч сіянців на один гектар. Це дуб, сосна, ялина, модрина. Оці маленькі пухнастики – це не що інше, як звичайна сосна. Їй лише піврочку. І саме завдяки роботі лісівників через 80 років це буде міцне, потужне дерево. Лісівники говорять, бачити, як росте ліс – особливе задоволення. І випадкові люди у лісовому господарстві не працюють.
Мабуть, тому сумський лісгосп не відчуває кадрового голоду. Колектив надійний і стабільний – 216 чоловік. 14 років працює у Могрицькому лісництві відмінник лісового господарства Олег Овсянніков. Людина, яка висадила не одну тисячу дерев. У мене романтика. Вдохновляє на життя. Бачиш плоди свого труда. З людьми працюєш, з природою спілкуєшся. Лісівники впевнені, справжнього фахівця слід виховувати із дитинства. Тому і створили 20 років тому учнівське лісництво «Паросток». Сьогодні тут займається до 200 школярів. Вихованці були призерами та переможцями обласних і всеукраїнських конкурсів. Чимало із них сьогодні працює у лісовому господарстві. Кожен лісгосп на Сумщині має власну специфіку діяльності. У Сумському є унікальний цех. Тут випускають 36 видів сувенірної продукції та столярні вироби. Любов Артюшенко 32 роки не змінює робочого місця. Із-під її пензлика виходять сувеніри, що є візиткою підприємства. Все особливе. Нравиться робота. Все встраює, зарплату платять, дають путівки, і на море їздимо, і так. Так що все нормально. Сумське обласне управління лісового та мисливського господарства із більшості показників посідає лідерські позиції і входить у п'ятірку кращих управлінь лісової галузі України. Левова частка цього успіху від сумського лісгоспу. Бо колектив – це люди, які бережуть гармонію і створюють порядок у лісовому господарстві. Вони переконані – ліс, окраса і запорука здоров'я всієї планети. Його раціональне і розумне використання дарує людям тепло і затишок. Для того і працюють. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Адріатичне море, різноманітні екскурсії, активні розваги. Діти із родин учасників АТО, внутрішньопереміщених осіб із малозабезпечених сімей поїхали на відпочинок до сонячної Хорватії. У мандрівку рушили майже півсотні юних жителів Сумщини віком від 9 до 17 років. Пані Людмила свого сина відправляє за кордон вперше. 4 роки тому разом з чоловіком і 3 дітьми сім'я москаленків з Амвросіївки покинула рідну домівку. Адже була вимушена тікати від обстрілів. Життя з нуля розпочали на мирній території в Охтирці. Тато в нас військовослужбовець, він знаходиться у військовій частині служить 0563. І дитина в нас, старша донька, також служить прикордонниці на контрольний пункт Велика Писарівка. Адаптуємося, ну ви знаєте, життя це таке, нам не просто так посилається, це всі питання. І якщо б ми сиділи, зложа руки, такі скажемо, то ми б нічого не досягли в цьому житті. По-перше, по-друге, ми є українці і ми б патріоти своєї країни. Данило слухає останні настанови мами. Втім, зізнається, його переповнюють різні почуття – радість і туга за коханою дівчиною. І хочеться їхати, і по одній причині не хочеться уїжджати. А по якій причині? Дівчина вважається в Охтирці, не хочеться уїжджати. А так, раз в житті випадає. Нагода. Поїду. Чекає на потяг і Павло з Лебедина. Його батько загинув у 2015 році у запеклих боях під Дебальцевим. Він сказав, що хто, як не я, і потрібно захищати, потрібно все боротися, новий лад робити в Україні. Дуже дякуємо, що ми попали в цю програму, і дитина відвідує в цьому році ще нову країну. Я дуже радий від цього, що їду в Хорватію ще й в період навчального року. Сім'я Острих – уродженці Донеччини. Попри труднощі, через які вдалося пройти, оптимізму цій родині не позичати. Щоправда, хвилюються, адже своїх 2 чад в мандрівку відправляють вперше. Ми з радістю прийняли це запрошення. Хвала уряду Хорватії. Взагалі хвилюєтеся, як матір? Ну так, вони першого разу їдуть без батьків, так що є таке хвилювання. Але ж я сподіваюся, що це буде дуже яскраво, вони запам'ятають це на все життя, тому що мало у нас ще таких ярких событий. Організатори запевняють, сумувати точно не доведеться. 10 днів відпочинку будуть насичені цікавими заходами. На дітей чекають екскурсії та знайомства з традиціями Хорватії.
Хорватська сторона запевнила, що нас чекають 3 екскурсії, а саме це екскурсія до акваріуму, до пещер та прогулянка на катері. Весь інший час буде надано нам на відпочинок на березі моря і старші групи, які будуть супроводжувати сьогоднішніх дітей протягом цієї поїздки, готували якісне дозвілля, командні ігри. До Хорватії вирушають майже півсотні дітей з різних куточків Сумщини віком від 9 до 17 років. Витрати на дорогу взяла на себе обласна держадміністрація. На запрошення посольства Хорватії в Україні ми отримали таке запрошення. За допомогою громадської організації «Самаритяни Сумщини» була організована ця поїздка. Також потрібно було вирішити питання щодо транспортування цих дітей до Хорватії і назад. Оскільки ми не могли втратити таку можливість, з обласного бюджету було виділено 150 тисяч гривень. Вся поїздка організована спільно з обласною державною адміністрацією згідно всіх нормативів, будуть супроводжуючи з ними маршрути. Всі погоджені. Сподіваємося на те, що діти приїдуть з новими емоціями і враженнями. Начальник обласного управління молоді та спорту певен – це нова сторінка в історії оздоровлення та відпочинку дітей з Сумщини. Для нас було принципово, щоб дійсно вони, по-перше, були тими пільговими категоріями, які зазначила нам Республіка Хорватія, і, по-друге, вони представляли якомога більше територію Сумської області. Тому протягом 2 місяців цих дітей відбирали ми. Офіційно було листа від обласної державної адміністрації на районні державні адміністрації і органи соціального захисту в кожному об'єднані територіальні громади міста обласного значення або району підбирали цих дітей. Сподіваюся, що вони відпочинок, вони оздоровляться. І це буде першим кроком, який дасть нам змогу кожен рік відправляти своїх дітей і відпочивати в Республіку Хорватія. Організатори впевнені, мандрівка принесе дітям багато позитивних емоцій та незабутніх вражень. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, Євген Сердюк, АТВ. Продовжувачі славетних традицій. У Сумах відбулися змагання відкритої першості ДЮСШ «Старт» із веслування на байдарках та каноє. На призи двічі олімпійського чемпіона і почесного громадянина міста Олександра Шапаренка. Людина-легенда, яка входить у десятку кращих спортсменів України 20-го сторіччя. Йому двічі вдавалося піднятися на найвищу сходинку олімпійського п'єдесталу. І нині Олександр Шапаренко бере активну участь у спортивному житті Сумщини, допомагає з організацією змагань, підтримує, надихає. Послідовників Шапаренка збирають урочистості з нагоди закриття змагань з веслування на байдарках і каное. Цьогоріч вже вдруге ми проводимо змагання на призи Олександра Максимовича Шапаренко, нашої легенди спортивної, нашого почесного громадянина міста Суми. І я маю надію, що на цьому прикладі виховаються дійсно гарні громадяни нашої незалежної країни. Церемонія нагородження, теплі слова вітань, медалі і подарунки. Хлопці розповідають про своїх кумирів і пояснюють, за що люблять цей олімпійський вид спорту. Для мене в прем'єрі стоїть олімпійський чемпіон Олександр Шапаренко. Джозеф Достал. Це такий із Чехії байдарочник. Мама дала, вона хотіла, щоб я просто спробувати, а потім як цим увлекся, мені понравилось. І зараз я вже хожу 2 роки. Воно класно, прикольно, получаєш кайф від цього. Їдеш по річці, красота така. Я год займаюся греблі на байдарках. Мені це сильно подобається. Я до цього ходила, у мене була згорблена спина, а тепер у мене рівна спина і увеличились мускули. Ти получаєш медалі, і тебе просто від цього, ти віддихаєш. Ти приходиш після школи, от тебе задають уроки, ти просто прийдеш на тренування, виходиш на воду, просто віддихаєш, а потім приходиш додому. І просто ти думаєш, чому ці байдарки всього лише для це 2 години. Спільними зусиллями славетні традиції веслування відроджуються, говорять обласні депутати, аби Сумщина подарувала світу ще не одного олімпійського чемпіона. По ініціативі обласного совету відкрите відділення греблі, де у нас молоді тренера вже приступили, займаються, у них є вже успіхи в спорті. В тому році була куплена байдарка за 107 тисяч, в цьому році прицеп за 70 тисяч. Обласний совет ще виділив гроші по нашій ініціативі Общественного совету по вопросам фізичної культури і спорту. Це видавництво книги про життя Олександра Максимовича. Ми і далі повинні виділяти огромне фінансування, щоб це школа, которая сейчас она работает, чтобы была одна из сильнейших в Украине. Щодо змагань, то їх планують зробити традиційними і відкритими, аби наступного разу запросити до Сум спортсменів з Полтавщини. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.
А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Залишайтеся з нами. На все добре!